Вітаємо вас, шановні любителі футболу із міста Лева. У нас уже розпочався поєдинок, який відкриває програму другого ігрового дня, другого кола Львівської суперліги сезону весна-літо 2017 всеукраїнського чемпіонату в дев'ятку. І в цьому матчі зустрічаються відверті аутсайдери львівського елітного дивізіону, команди Бучми та LTM. Але при цьому ми з вами очікуємо на надзвичайно запеклий двобій, який нам подарували ці команди ще в першому колі. І будемо сподіватися за градусом напруги, за градусом боротьби, що цей поєдинок явно нічим не поступиться поєдинку справді першого кола. У нас тим часом справді вже розпочався цей поєдинок, уже по декілька атак провели як одні, так і інші. І тому ми з вами давайте ознайомимося зі складами обох колективів для початку. Для вас це протистояння коментуватиме Богдан Костюк. І зрештою розпочнемо оголошення дійових осіб у цьому протистоянні із команди господарів. Це футбольний клуб Бучми у салатових маніжках. Вони вийшли на цей матч. І зрештою їхній склад виглядає таким чином. Отже, голкіпер Остап Чигін. Далі польові гравці Юрій Козак, 10-й Іван Лупій, 4-й Тарас Лущик, 8-й Андрій Чайковський та 13-й Володимир Челяда. Номінальні гості – команда LTM у білій формі. Футболісти цієї команди вийшли на звітне протистояння. І зрештою їхній склад виглядає таким чином. В воротах Петро Гук, польові гравці 15-й Павло Венгловський, 16-й Володимир Думич, 7-й Андрій Кусяк, 21-й Олексій Синишин, 77-й Назар Федина та 2-й Віталій Кербетко. І зрештою ми з вами бачимо вже перший гол у нашому матчі. Справді, як тільки я оголосив склади обох колективів, як ми з вами побачили вже і перший гол. Будемо сподіватися, що і надалі команди з такою ж тенденцією радуватимуть нас забитими м'ячами, але першими у цьому матчі відкрили рахунок саме номінальні гості, команда LTM, і зробив це саме Віталій Кербетко, ім'я та прізвище якого я назвав саме останнім. Тому гравці у білій формі виходять вперед, 0-1, і тепер очікуватимемо на відповідь від футбольного клубу Бучми. Справді, обмовився я на початку нашої трансляції, що в першому колі ці команди подарували нам справжній запеклий двобій, і тоді команда Бучми, яка фактично без шансів і з надзвичайно розгромними рахунками поступалася практично всім своїм суперникам у львівському елітному дивізіоні в цьому сезоні, із LTM нав'язала дуже-дуже пристойну боротьбу і поступилася лише мінімально 1-2. І наразі це поки що єдина перемога команди LTM у цьому сезоні, тоді як ФК Бучми продовжує залишатися із нулем набраних очок на самому дні турнірної таблиці Львівської Суперліги. Тому сьогодні прекрасний шанс для обох колективів, аби обжитися заліковими пунктами, оскільки в протистоянні з іншими командами все ж таки клас не дозволяє ні одним, ні іншим сподіватися на якісь набрані очки, а от в матчах між собою це справді дуже-дуже хороший шанс зачепитися за залікові пункти. Ще одна цікава статистика. Команда Бучми, пропустивши гол уже на третій хвилині зустрічі від Віталія Кербетка, відзначилось такий от не надто щасливий для себе ювілей. Це вже сотий, рівно сотий пропущений м'яч у цьому сезоні у Львівській Суперлізі за зіграні неповні 8 матчів. Ось такий от результат, яким явно не хотіли би хвалитися комусь футболісти цієї команди, але при цьому варто віддати їм належне. Вони продовжують змагатися на достатньому рівні, продовжують старатися на футбольному полі, викладатися на всі 100% в кожному матчі, але справді виконавська майстерність все ж таки підводить у найбільш відповідальні моменти і не дозволяє поки що футбольному клубу Бучми сподіватися на набрані очки. Але сьогодні справді прекрасний шанс і потрібно, напевно, віддати всі сили на футбольному полі, потрібно кістьми лягти
футболістам номінальних господарів, аби справді зачепитися сьогодні за очки. Із м'ячем саме номінальні господарі. Хороше переведення на протилежний фланг, але дещо не встигає на цей пас Тарас Лущик. Ще одна атака від LTM, може бути небезпечно. Удар по воротах від Назара Федини, але блокується цей удар футболістами Бучмів. Петро Гук. М'ячем уже у центрі поля, віддає передачу на партнера. Проходить, здавалося, проходить стіночка від футболістів у білих кольорах, але з м'ячем залишається справді. Гравці LTM, хороший момент, удар по воротах і рахунок стає 0-2 у цьому протистоянні. Визначається Олексій Синишин і подвоюють власну перевагу в рахунку номінальні гості. Такий от результат за зіграних фактично 6 хвилин у цьому матчі і потроху починає все ж таки набирати обертів гандикап команди LTM у цьому матчі, але зрозуміло, що Бучми не збирається здаватися, і ось ми бачимо відповідь. 1-2, прекрасна контратака за участю фактично двох гравців, але ось таким от, здавалося б, мінімальними силами, пішовши вперед, команда господарів у Златих Манішках відзначається забитим м'ячем і відправляє м'яч у сітку воліт Петра Гука Юрій Козак. І рахунок стає 1-2, прекрасний, прекрасний. Прекрасна відповідь від команди Бучми на ось цей пропущений м'яч, але при цьому продовжує залишатися мінімальна перевага у команди гостей. Петро Гук вже переходить на чужу половину поля і порожні ворота залишає в цій ситуації, але не вдалося розпорядитися ось таким от подарунком від голкіпера команди LTM футболістам Бучмів. Ще один удар по воротах, дещо вже передчасний, оскільки вже встиг зайняти власну позицію в воротах Петро Гук. Але вирішив пробити Тарас Лущик і зрештою не влучив навіть у рамку воріт. Володимир Думич пробиває по воротах, але цей удар блокується Іваном Лук'єм. Буде аут на користь команди LTM. Думич, передача в центр, удар по воротах, але знову ж таки на заваді цьому пострілу стають захисники. У Славутових Манішках Володимир Думич підхоплює м'яч, але віддає занадто сильний пас на свого партнера. Андрій Кусяк явно не очікував на таку справді незручну передачу від партнера і перебував дещо в статичному положенні, що справді завадило йому відгукнутися на цей достатньо перспективний пас від Володимира Думича. Атака від Бучмів, зробляє аут для своєї команди Андрій Чайковський. Ще раз потрібно виконати введення м'яча з-за бокової номінальним господарем, цього разу вже з протилежного флангу. І ось така от абсолютно незрозуміла передача від Юрія Козака завершить цю атаку від команди Бучми. Петро Гук кидає далеко вперед. Тут на висоті оборонці команди Бучми і в прямому, і в переносному сенсі. Ще один момент, Назар Федина, який сейв ми з вами бачимо від Остапа Чигіна. Хороший, справді, хороший порятунок від голкіпера команди Бучми. Справді могла вже повернутися перевага у два забиті м'ячі до команди номінальних гостей, але на заваді цьому уже першому голу Назара Федини у цьому матчі став саме Остап Чигін. Ще один момент може бути, але в останню мить не дають пробити по воротах Павлу Бенгловському. Гравці у Славутих Манішках і зрештою буде аут на користь команди Бучми. Тепер доходить до Тараса Лущика. Вирішив не обігрувати свого опонента. Гравець Бучмів Тарас Лущик зберігає м'яч у межах поля і заробляє аут для своєї команди достатньо хитро. Зіграв четвертий номер команди господарів.
Але ця атака не отримала свого продовження і тепер уже Назар Федина мчить у контрнаступ. Вирішує чи то пробити, чи то прострілити. І виходить щось середнє між цими двома рішеннями і на дальній стійці просто не встигає на цей пас Андрій Кусяк, якщо все ж таки то був пас, а не удар по воротах. Андрій Чайковський. Знаходить передачу Тараса Лущика, але той під тиском з боку двох суперників все ж таки втрачає м'яч. Андрій Кусяк. Мячем на власній половині поля. Чекає, поки відкриється хтось із його партнерів і цілком красномовно, жестикулюючи при цьому, але бачимо, що знаходить своє продовження ця атака і все ж таки вона завершується голом 1-3. Стає рахунок у нашому матчі, цього разу вже Назар Федина відкриває лік своїм забитим м'ячам у цьому протистоянні. 1-3 на користь команди LTM і побачимо, якою буде відповідь від Бучмі, оскільки в минулому епізоді, коли номінальні гості повели з різницею у два м'ячі, відповідь від футболістів у Салатових Манішках була по-справжньому блискавичною. Подивимося, як буде цього разу. Заробляє штрафний для своєї команди Юрій Козак. Дуже-дуже перспективний штрафний удар. І сам же Юрій Козак і встановлює м'яч на вказану арбітром точку. І чи все ж таки поступиться правом виконати цей штрафний? Ні. Юрій Козак пробиває потужно. І що? М'яч не залітає у сітку ворі. Петро Гук уже був відіграний в цьому епізоді. І того це просто пощастило, що м'яч влучив у Івана Лупія. І все ж таки не очікував подібного розвитку подій 10-й номер футбольного клубу Бучми. І м'яч від нього ось так от позрадницьки, ледве-ледве, все ж покотився саме за межі поля, повз ворота. І справді не вдалося знову скоротити відставання лише до мінімуму. Номінальним господарям Петро Гук пробиває по воротах, але Остап Чигин реагує на цей постріл із достатньо далекої дистанції. Розіграють аут безпосередньо біля чужого штрафного майданчика футболісти LTM. Назар Федина знаходить далі Хербетка і зрештою буде аут на користь номінальних гостей. Назар Федина з м'ячем у центрі поля. Хороша комбінація. Але все ж таки не точний дещо пас на Павла Ванголовського перекреслив усі сподівання команди LTM продовжити цю атаку. Остап Чигін кидає далеко вперед, але не наздоганяє цей пас. Володимир Щеляда, не вистачає швидкості 13-му номеру команди Бучми. Сворідний пінг-понг ми з вами бачимо від обох голкіперів і м'яч знову повертається під контроль команди у салатових кольорах. Юрій Козак. І ще один штрафний на користь команди Бучми. Знову заробляє фол на собі Юрій Козак. І цього разу м'яч вже буде дещо далі від воріт, які захищає Петро Гук, і дещо ближче до флангу. Тому завдавати прямий удар по воротах, напевно, незручно, але цілком можливо, що саме це і зробить Юрій Козак. Справді пробиває по воротах і цього разу вже оборонці команди LTM стають на заваді цьому удару. Прекрасна контратака, вихід 2-2, удар по воротах і зрештою не реалізовує. Це фактично вихід сам на сам Олексій Синишин. Прекрасно вискакує з рамкової рід Остап Чигин і реагує на цей постріл від Олексія Синишина і переводить м'яч на кутовий. Ще один момент, але відбиваються футболісти Бучмів і все ж таки вибивають м'яч аби куди, при цьому не організовуючи контратаки на ворота Петра Гука. Павло Ванголовський знаходить свого партнера по команді, а той натомість віддає неточний пас на іншого гравця у білій формі і зрештою від воріт вводить м'яч уже Остап Чигин.
Юрій Козак не проходить його. Передача вперед на Андрія Чайковського. І ось так от достатньо швидко. Футболісти LTM відповідають взаємністю на взаємність. І таким чином буде кутовий на користь команди Бучми. Стандарт – це завжди шанс, коли не вдається створити якоїсь реальної загрози в позиційних атаках. Але все ж таки витискають футболісти у білих кольорах. Іван Лупія аж на власну половину поля і тепер змушені все спочатку розпочинати. Номінальні господарі. Не проходиться комбінація між Володимиром Челядою та Юрієм Козаком. І тепер буде вже відповідь від команди LTM. Але в останню мить все ж таки Остап Чигін рятує свою команду в цій ситуації. Ще одна атака від LTM. Те, щоб спину віддавав пас своєму партнеру Андрій Кусяк. І той все ж був спійманий на протиході цій ситуації і випустив шкіряного за бокову лінію. Аут на користь Бучмів виконують футболісти цієї команди. Подібне стандартне положення явно не вдало. Ще одна атака від LTM. Але вона не завершується ударом по воротах. Бачимо ми занадто багато браку, занадто багато сумбуру в останні хвилини від гравців обох команд. І це все ж таки явно негативно впливає на якість футболу, який ми з вами спостерігаємо на наших екранах. 1-3 продовжує залишатися рахунок. І все ж таки хотілося побачити гол від команди Бучми ще до перерви, аби справді по-справжньому говорити про відновлення інтриги у цьому протистоянні. Уже ми з вами стали свідками більшої кількості забитих м'ячів, аніж це було за весь поєдинок цих команд у першому колі. Але тоді в нас було все значно цікавіше в плані інтриги. Тут же ми бачимо, що LTM все ж переважає свого суперника, переважає достатньо серйозно, і все це відображається поки що в рахунку. 1-3, і цілком можуть іще навіть збільшити свою перевагу за кількістю забитих м'ячів футболісти у білих кольорах, оскільки передумова і шанси для цього вони створюють, але довести до логічного завершення все ж не вдається. Остап Чигін виконує відворіт. Тут ледь не стається помилка, ледь не стається перехоплення від Андрія Кусяка, але стається небезпечна контратака від Бучмів. Щоправда, Іван Лупій не встигає проштовхнути пас на свого партнера і буде лише аут на користь номінальних господарів. Юрій Козак. Хороший момент і м'яч у сітці воріт. Не було фолу в цій ситуації, вважає рефері, якби розпачливо не розводив руки Павло Бенгловський, ставлячи при цьому зайві запитання до арбітра цієї зустрічі. І справді рахунок стає 2-3, і те, про що ми говорили, стає реальністю, оскільки вдається відновити інтригу в нашому матчі номінальним господарям. І Андрій Чайковський виходить переможцем із цієї метушні, яка сталася на чужій половині поля для футболістів номінальних господарів. І зрештою 2-3. Саме такий рахунок, але продовжують атакувати футболісти LTM. Юрій Козак все ж таки не відгукується на цей пас від Остапа Чигіна, на його спробу розпочати швидку контратаку у цій ситуації. У нас при цьому залишається ще 1.5 хвилини до кінця основного часу першого тайму. Саме стільки ігрових хвилин у нас справді залишається в розпорядженні обох колективів, аби змінити той рахунок на табло, який ми наразі з вами бачимо. LTM хотілося повернути собі перевагу 2 м'ячі, а от Бучмам справді дуже кортілося б відновити паритет у цій зустрічі, якого ми з вами не спостерігали вже достатньо давно. От як на 3-й хвилині відкрив рахунок Віталій Хербенко, так після того постійно перебували в ролі наздоганяючої команди футболісти Бучмів. Ще один удар по воротах, але цей постріл легка здобич для Остапа Чигіна. Олексій Синишин випускає м'яч за бокову лінію, виконує аут. Хороше переведення на протилежний фланг, але останню мить невдало підслизнувся на вологому газоні. Андрій Кусяк, порушення правил проти Юрія Козака, 7-й номер Бучмів
продовжує збирати фоли на собі, уже, напевно, третій, а то й четвертий фол з боку гравців команди LTM над одним лише Юрієм Козаком. І в цей момент арбітер дає свисток на перерву, сигналізуючи, що на відпочинок команди йдуть за рахунку 2-3 на користь команди LTM. У нас тим часом розпочався уже другий тайм у цьому надзвичайно цікавому протистоянні, у цій битві аутсайдерів, яка відкриває програму другого ігрового дня, другого кола Львівської суперліги. І зрештою, поки що переможцем із цієї дуелі виходить на даний момент фаворит команда LTM, яка і здобула перемогу у очному протистоянні в першому колі, але перевага лише мінімальна, тому для Бучмів це достатньо хороший шанс, аби здобути перші залікові пункти в нашому турнірі. Якщо справді вдасться це зробити, це буде просто грандіозне свято для номінальних господарів, але для цього потрібно ще достатньо багато попрацювати. Володимир Челяда виконує аут, удар по воротах і м'яч влучає все ж таки лише із зовнішнього боку сітки. Петро Гук вкидає від воріт. Варто нагадати, що в першому таймі у складі команди господарів м'ячами відзначалися Юрій Козак та Андрій Чайковський, і перший був чи не найактивнішим у складі команди Салатових Маніжках, але, як би там не було, рахунок стає 2-4. Подвоюють, знову ж таки, свою перевагу в рахунку футболісти LTM, і в самому дебюті другого тайму вдається це зробити стараннями Олексія Синишина, для якого це вже другий гол за сьогодні, оформлює він дубль. І зрештою ще один момент для команди LTM. Порожні ворота, можна забивати, Назар Федина, і м'яч у сітці воріт. М'яч у сітці воріт, 2-5 стає рахунок, і Назар Федина теж оформлює дубль. І також варто зазначити, що в першому таймі голом відзначився і Віталій Хербетко, який поки що ще не оформив дубль, який ще не забив свого другого м'яча у цьому матчі, але за логікою саме він повинен стати автором наступного голу команди LTM у нашому матчі, оскільки інші його партнери по команді, які відзначалися у першому таймі, справді вже встигли у другому таймі оформити по дублю. Це Олексій Синишин та Назар Федина, а тим часом вже і Стіка рятує команду Бучми від пропущеного м'яча. І ось так от в нашому матчі LTM достатньо впевнено виходить вперед. Вельми неочікувано, а тим часом і Павло Венгловський відкриває лік власним забитим м'ячам у цьому протистоянні. 2-5. І ось так от, наче вихор, налетіли на ворота свого суперника гравці у білій формі. І, ні, 2-6, справді, вже такою вельми значною стає перевага в рахунку колективу LTM. І ще одна атака. Як бачимо, вельми невдало діють в обороні в останні хвилини гравці футбольного клубу Бучми, дещо поплили футболісти цієї команди, але може бути відповідь, але все ж таки справді. Іван Лупій видає неточний пас і зрештою вводитимуть м'яч за бокової лінії футболісти у Салатових Маніжках. Невдале введення м'яча за бокової від капітана команди господарів, від Андрія Чайковського. І тепер уже подібне право переходить до гравців у білій формі. Порожні ворота, можна забивати, і рахунок стає 3-6. Бачимо, що останні хвилини у нас посипалися голи наче із рогу достатку. І таким чином Іван Лупій стає автором першого забитого м'яча для себе у цьому матчі. І швидко повертають м'яч на центр поля номінальні господарі, все ж таки сподіваючись зачепитися сьогодні за перші залікові пункти у нашому турнірі. І для цього потрібно ще дуже добре попрацювати, оскільки рахунок 3-6, і такий рахунок явно не віщує нічого доброго для команди Бучми. Але вони продовжують йти вперед, продовжують битися, як вони це робили і в минулих поєдинках, навіть попри відсутність належного результату
Але за це їм справді потрібно лише аплодувати, оскільки команда не збирається зупинятися. Вона все ж таки вчиться на власних помилках. Достатньо важко команді, але все ж таки побажаємо успіху команді Бучми вже в наступних поєдинках, оскільки рахунок стає знову 3-7 на користь команди LTM і знову повертають собі перевагу в цілих 4 забитих м'ячі. Футболісти LTM забиває Павло Венгловський, оформлює дубль і таким чином знову достатньо серйозна перевага в рахунку на користь номінальних гостей. І бачимо, що за якихось 5,5 хвилин у другому таймі ми з вами побачили голів просто більш ніж достатньо, значно більше, ніж це було за перших 20 хвилин у цьому протистоянні, оскільки... Ні, перепрошую, незначно більше, за перших 20 хвилин, за перший тайм було 5 забитих м'ячів у цьому матчі, і за 5,5 хвилин другого тайму також 5 голів. І все ж таки, на жаль, для інтриги, для пересічного вболівальника, що просто левова частка цих голів була забита саме гравцями у білій формі. І тепер ми з вами бачимо чималий гандикап у рахунку на користь команди LTM. 3-7, саме такі цифри на табло, і продовжують атакувати футболісти у білій формі. Ще один момент, Петро Гук пробиває по воротах, вже і він підключиться до атаки своєї команди, і тут в стійку влучає м'яч, який же красивий міг бути м'яч. Прямісінько в дев'ятку, здавалося, летів шкіряний після пострілу із дальньої дистанції від Володимира Думича, але, на жаль, шедевру у нас не сталося. Стійка втрутилася у цей епізод, як найкращий друг воротаря, вона вже не вперше рятує Бучми у сьогоднішньому матчі. І продовжують нестримно йти вперед. Номінальні гості. Ще один удар по воротах. Цього разу Павло Венгловський влучає у захисника суперників. Знову підхоплює м'яч на чужій половині поля. Не проходить цей пас на Павла Венгловського. Може бути контратака від Бучмів. Юрій Козак обігрує свого опонента Володимира Думича і пробиває по воротах. Але встигнути першим на добивання це все ж таки у цьому епізоді нездійснена місія для Тараса Лущика. Здається, йому заробити лише аут у цій ситуації. Іван Лупій не проходить його розрізна передача на Юрія Козака. А тут спроба закинути м'яч за комірець від капітана команди господарів Петру Гукові. Але той все ж таки виявився готовим до подібного розвитку подій. Іван Лупій випускає м'яч за бокову лінію. Буде аут на чужій половині поля для LTM. Олексій Синишин. Не вдалося йому пробити з гострого кута, оскільки заблокували його постріл захисники у слатових маніжках. Хороша контратака, Юрій Козак, можна пробивати, він це і робить, але на місці Петро Гук. Переводить він м'яч на кутовий, який, власне, і виконуватиме Юрій Козак. Ще один стандарт на користь Бучмів, але цього разу лише аут. Тарас Тущик виконує його. Юрій Козак повертає на Івана Лупія, той помиляється і оформлює фактично вихід сам на сам для Назара Федини, але той не переграє в ближньому бою Остапа Чигіна. Прекрасний шанс марнує Назар Федина, аби оформити хет-трик у нашому матчі. Але при цьому другою хвилою, здавалося, повинні розпочати власну атаку футболісти LTM. Але серія помилок призводить до того, що вже свою відповідь намагається організувати футболісти у слатових маніжках. Що буде в цій ситуації? Буде фактично напевно аут на користь команди у білих кольорах. Уже нікуди не поспішають номінальні гості, розуміючи, що рахунок їх абсолютно влаштовує, що гра в принципі то йде, і якщо
знову почати демонструвати максимальні швидкості, як це було в дебюті другого тайму, то оборона команди Бучми просто почне тріщати по швах, пропускаючи гол за голом. Але поки що все абсолютно влаштовує номінальних гостей, судячи із рахунку, судячи із перебігу цього двобою. Тарас Лущик тим часом заробляє кутовий на користь своєї команди. Невдала прострільна передача, буде тепер уже аут. Ще на користь команди LTM Павло Бенгловський. Все ж таки не вивалюється на побачення із голкіпером, оскільки в останню мить м'яч у нього з-під ніг у самовідданому підкаті вибив Юрій Козак. Знову ж таки, саме сьомий номер команди Бучми з м'ячем. Порушення правил, ще один черговий фол на Юрієві. Справді, найактивніший гравець у складі команди Бучми, але, на жаль, для нього та для вболівальників цієї команди він, напевно, чи не єдина світла пляма у складі своєї команди в плані гри в атаці. І його атакувальних потуг все ж таки замало, аби по-справжньому протистояти команді LTM. І Юрій Козак, зрештою, встановлює м'яч. Виконуватиме він штрафний у цій ситуації. Пробиває, але на місці Петро Гух. Ще один прекрасний сейв від голкіпера команди гостей у цьому матчі. Іван Лупій виконує просильну передачу на того ж таки Козака, але м'яч до нього не доходить. Петро Гух спроба закинути м'яч за комірець Остапу Чигіну, але все ж таки явно вона не виходить у Петра. І за це йому вже справді докоряють футболісти LTM. Мається на увазі саме польові. Оскільки були варіанти, аби розпочати контратаку і використати подібний шанс більш доцільно. Ще одна наступальна акція від команди LTM фактично нічим не завершується. А тут який момент і що? Був фол, як на мене, в цій ситуації. Що вирішить арбітр? Вирішує він, що жодного порушення правил не було, що симулював у цій ситуації Юрій Козак, але з огляду на те, що сьомий номер команди Бучми абсолютно не сперечається із рефері, зрештою можна зробити висновок, що сам Юрій Козак прекрасно усвідомлює, що ніякого контакту із Петром Гуком не було, тому все ж таки будемо тільки радіти, що арбітр прийняв правильне рішення у цій ситуації. А ось тут явно неправильне виконання демонструє той же такий Юрій Козак, не влучаючи вже в порожні ворота. Прекрасний шанс був, аби знову повернути інтригу в наше протистояння для лідера атак команди Бучми. Але не скористався цією нагодою Юрій Козак. А тепер ми з вами будемо спостерігати за вільним ударом від команди LTM. Арбітр вишиковує стінку із футболістів в слатих маніжках на потрібній відстані. Удар по воротах, але цей удар від Андрія Кусяка приймає на себе саме стінка. Достатньо потужна із гравців Бучмів. І ще один шанс, і ще один удар по воротах. Петро Гук цього разу знову достатньо активно підключається до атак своєї команди. Дуже і дуже кортить цьому голкіперу все ж відзначитися сьогодні забитим м'ячем, але поки ніяк не виходить. І в цьому епізоді навіть зазнає невеличкого пошкодження Петро. Продовжує він залишатися на газоні. І у нас невеличка пауза у грі. Ні, все ж таки підіймається Петро Гук, схоже, з ним усе гаразд, і у нас відновлюється гра. Не виходить контратака у футбольного клубу Бучми, і тепер уже Петро Гук виконує введення м'яча від воріт, точна передача. Володимир Думич знову проштовхує м'яч на партнера. Хороша простильна передача і м'яч у сітці воріт. 3-8 стає рахунок у нашому матчі. І Віталій Хербетко оформлює дубль. І як бачимо, що фактично всі гравці LTM, які відзначилися сьогодні хоча б одним забитим м'ячем, вони на цьому не обмежуються і оформлюють обов'язково дубль.
І чи порушить хтось із них традицію, чи зможе забити ще один гол і оформити вже хет-трик? Це питання, яке в нас залишається відкритим на останні хвилини. А поки що варто нагадати, що авторами забитих м'ячів у команди LTM за ці зіграні 35 хвилин ігрового часу стали Віталій Хербетко, Олексій Синишин, Назар Федина та Павло Венгловський. Тоді як у футбольному клубу «Бучми» лише по одному забитому м'ячу мають Юрій Козак, Андрій Чайковський та Іван Лупій. Зрештою, цей гол фактично вже остаточно вирішує всі питання щодо переможця в нашому матчі. 5 голів – це, напевно, не той гандикап, який вдається відігрувати команді «Бучми» за 5 хвилин, які залишаються до фінального свистка. І саме тому ми з вами бачимо вже й заміну голкіпера на 5-го польового гравця у номінальних господарів. Юрій Козак займає позицію у рамці воріт, змінюючи при цьому Остапа Чигіна. Це вже гра у ва-банк, але подивимося, чи принесе вона свої плоди. Петро Гук ледь не помиляється, але з другої спроби накриває м'яч у власних руках. Контратака, але Назар Федина все ж таки не скористався з цієї передачі від свого партнера. Іван Лупій дає точну передачу на Володимира Челяду. Але того м'яч з-під ніг вчасно вибиває Павло Венгловський. Буде кутовий на користь команди «Бучми». І ще один цілком міг бути небезпечний епізод, але м'яч влучає в сітку лише з зовнішнього боку. При цьому останнім торкнувся шкіряного саме гравець у білій формі. І тому повинні були виконати кутовий футболісти «Бучмів», але виконали вони його явно невдало, не так як планувалося. Тепер уже Олексій Синишин ледь не вивалюється на побачення із Юрієм Козаком, із новоспеченим голкіпером команди «Бучми», але все ж таки не вдалося створити якихось серйозних проблем для Юрія у цьому епізоді. Ще один момент, Олексій Синишин, порожні ворота, але Павло Венгловський не забиває у них. Вирішує він не пробити першим дотиком, а все ж таки обробити м'яч, лише потім закотити шкіряного у ворота команди суперників, але бачимо, що це хибне рішення, оскільки подібний компонент, подібний технічний прийом, такий як прийом м'яча, у цій ситуації явно підвів Павла Венгловського і не дозволив йому оформити хет-трик у нашому матчі. Ще одна атака від LTM, але Іван Лупій стає на заваді просуванню футболістів у білих футболках на половину поля команди «Бучми». Тарас Лущик заробляє кутовий після власного ж рейду по правому флангу атаки. Там же він і виконує подібне стандартне положення. Юрій Козак, що невдало приймає м'яч у цій ситуації, але віддає точно на Івана Лупія. Юрій Козак, удар по воротах, але Назар Федина стає на заваді голу в цій ситуації, або хоча б удар в рамку воріт. Ще один аут виконують футболісти у слатових маніжках, але виконують його невдало і вже абсолютно нікуди не поспішаючи йдуть вперед футболісти LTM, але бачимо, що настільки ж нікуди не поспішаючи повертаються назад футболісти «Бучми». Бачимо, що всього лише 3 гравці у слатових маніжках повертаються до оборони власних воріт. І ось двоє лише, ось так от неспішно, чим чекуючи, прямують на власну половину поля. Але навіть таких захисних потуг виявилося достатньо, аби справитись із тією контратакою від номінальних гостей. У нас тим часом вже остання, завершальна хвилина першого матчу другого ігрового дня, другого кола Львівської суперліги розпочалася. Олексій Синишин дає на Павла Венгловського. Хороший може бути момент. Удар по воротах і підставляє ногу в цій ситуації Назар Федина, але не влучає вже в порожні ворота. Це, напевно, один з останніх шансів для обох команд змінити рахунок в цьому матчі. Все ж таки не вдалося команді «Бучми» сьогодні зачепитися за залікові пункти. Саме в цьому турі були прекрасні шанси, оскільки зустрічалися із командою, яка також перебуває в підвалі турнірної таблиці Львівської суперліги. Але бачимо, що все ж таки класу команді у слатових маніжках
не вистачає навіть для того, аби боротися на рівних із такими командами, як LTM. Зрештою, рахунок, підсумковий результат 3-8 є лише зайвим підтвердженням моїх слів. І вітаємо із другою перемогою у рамках чемпіонату. В дев'ятку львівської суперліги команду номінальних гостей у білих кольорах. І зрештою будемо завершувати нашу трансляцію. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.